Підготовка до новорічних свят триває. Чи не найголовніше для кожної господині – це накритий стіл. Аби ж було що готувати, потрібно відправитися по магазинах. Або ж завітати на ярмарок. Наша знімальна група обрала другий варіант та відправилась дізнаватися, що скільки. Новорічний ярмарок розгорнувся на площі Леніна. Усі продукти обіцяють за цінами виробників. Торгуватимуть тут від сьогодні та до 29 грудня. Такі мероприятия вигідні обоюдно. Как и тем, кто приехал реализовать свою продукцию, так и тем, которые пришли купить продукцию. Разница в ценах от 10% до 20%. Спочатку до м'яса. Олена приїхала із Синельниківського району. Там у неї власна ферма. Яловичину на кісті вона пропонує по 35 гривень за кілограм. А ще... Свинина 38-35, теж на кісті, але це, виходить, не обвалена. Ну, понятно. Баранина по 40 рублей кілограм любою. Людмила приїхала з Петриківки. Також далеко не з порожніми руками. З собою прихопила 200 кілограмів товстолобика. Рибу віддає за 10 гривень. Ярмаркова ціна знижена на 2 гривні. Раніше продавали по 12. Якщо торгівля піде, значить будемо торгувати. Залишаємо Людмилу торгувати і йдемо далі. Зупиняємося біля меду. Різнотрав'я, от не весовий мед, 35 гривень кілограм. В переводе на пол-литра это 25 гривен пол-литра. Вот. Гречка стоит 40 гривен и акация 50. Проте Микола говорить, що кожному покупцеві готовий поступитися на 5-10 гривень. Чоловік до нас приїхав із Нікопольського району, проте його пасіка кочує ще й Солонянським і буває в Кіровограді. Торгівля каже – так собі. А от у Тетяни від покупців відбою немає. Жінка приїхала із села Шевченківка, що у Магдалинівському районі. Продає яйця по 7 гривень. Торгівля хорошо, спина вже підболює, так що... Нормально. І наостанок дізнаємося про овочі. Тут у Миколи Івановича також справи йдуть добре. Настільки, що для нього у нас часу практично не залишається. Капуста 2, буряк 2,50, морква 2,50, кабак 2,50. Покупців зранку на площі чимало. Під обід йдуть уже з повними сумками. Говорять, що ярмарок цьогоріч вдався. Я купила сало, гусика маленького і яєчки. Гусики намного дешевле, ніж на Озерці. И сало тоже дешевле. Мы купили мясо, мы купили мед, мы купили подсолнечное масло, яблоки здесь по 4 гривны очень хорошие. Купили сыр и масло. Нормально, понимаете, цены и свежий, слава главное, продукт натуральный. Колбаски, мясо там такое все, сыр и сметана. Это то, что мы уже проверили, уже пробовали. Ольга Сидоренко, Дмитро Солодовник, деталі.